Ну, важко сказати так, бо ніхто не може поміряти, да, чи там це приносило якийсь плід чи ні. Я можу один такий дуже конкретний дати приклад, це те, що спільнота Сихар, яка була присутня на цьому другому з'їзді осіб, заангажованих до шмастерства родин, і вона після цього декілька разів вже була в Україні. І були зустрічі в Вінниці, Хмельницькому, також з усіма священниками Кам'янець-Подільської дієцезії, вони давали свідоцтво. І на ці зустрічі, де прийшли мир'яні, які переживають кризу, трудності, прийшло, ну, там 20-30 осіб, як послухали те свідоцтво, думаю, що це напевно було корисне для них. Думаю, також для наших священників, для мене, як для єпіскопа, і думаю, для наших священників. Це також дуже важливе свідоцтво, що коли приходить криза, є великі трудності в подорожі, і є спокуса, щоб першою думкою була думка, а може наше подорожі не дійсне. Давайте провіримо, да? Іти до юриста, і нехай до священника, і побачимо, чи дійсне, чи не дійсне. Щоб це не була перша думка, це остання думка. Бо приймаємо, що подружжя є кожне дійсне, як ми свідомо, добровільно це зробили. Щоб перед усім іти в іншому напрямку. І зрозуміло, як я це говорю до людей, то їм важко повірити. Але як вони послухають свідоцтво людей, які в такій ситуації, яким розпалося повністю подружжя і потім Бог відновив, а як навіть не відновив так, що вони є разом, то відновив життя цієї людини, що вона є вірною присязі, яку склала, то є величезна допомога, величезна. Щоб зрозуміти, що саме важливе навіть не є, чи я буду з ним, чи з кимось новим. Саме важливе – відносини з Богом. Як це є, як все на своєму місці, właśnie ти відносини з Богом, то також ти маєш мир, маєш радість, який ти шукав в подорожі. А якщо це не буде в порядку, то навіть ти створиш новий зв'язок з кимось і старі проблеми будуть повторюватися. Так що це конкретне свідоцтво цих сімей. Мені допомогло, думаю, нашим священникам були зацікавлені, іншим нашим подружжям в кризі, які приходили на ці зустрічі. Це, напевно, такий є плід. Інші, важко мені сказати, але думаю, що також є. Бо це зустрічі є, щоб ми набрали духа, послухали один одного і набрали духа, і там, де живемо, працюємо, робили це, що треба.